14.30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Перший етап впровадження автоматизованої системи обліку і оплати проїзду в громадському транспорті триває у Хмельницькому. Її проводить компанія, що виграла тендер. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника міського управління транспорту і зв'язку Сергій Шепорев. За його словами, систему впроваджуватимуть у кілька етапів. Вони будуть здійснювати там заміну програмного забезпечення даних валідаторів для того, щоб вони відповідали тим нормам і параметрам, які програмне забезпечення саме цієї компанії. І перший етап вони будуть встановлені. В подальшому безпосередньо будуть встановлені стаціонарні валідатори, які також будуть розміщуватися в салонах транспортних засобів. Вони доволі зручні. За словами Сергія Шепорева, витрати бере на себе компанія, яка виграла тендер на встановлення автоматизованої системи обліку і оплати проїзду. Дана система, автоматизована система обліку оплати проїзду, вона нам покаже реальну картину, які потреби на виділення з міського бюджету коштів на перевезення пасажирів пільгової категорії, яка частота поїздок, яка кількість мешканців безпосередньо користується даним транспортом. Сьогодні о 16-й годині відбудеться вшанування пам'яті хмельничанина, солдата 24-го батальйону «Айдар» Назара Якубовського. Про це повідомила головний спеціаліст відділу інформації міськради Наталя Воронка. За її словами, вечір спомин відбудеться у приміщенні Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Нагадаю, Назар Якубовський загинув 5 вересня 2014 року під час виконання бойового завдання у Луганській області. 30-й ювілейний концерт «Вінок Кобзареві» відбувся у Хмельницькому. У ньому взяли участь 100 вихованців Хмельницького народного ансамблю танцю «Подолянчик» та 60 вихованців Вінницького народного ансамблю танцю «Барвінок». Як відбувалась репетиція та концерт, бачила Леся Боровець. Перед кожним виступом танцюристи тренуються та розминаються, проводять генеральну репетицію концерту. 13-річний вихованець Хмельницького подолянчика Артем Шведа займається танцями 8 років. Каже, хвилюється перед кожним концертом. Вихід на сцену для мене трохи страшно, бо не знаєш, який глядач перед тобою, чи він буде уважно дивитися концерт, чи ні. Трохи страшно. Я буду виконувати танці «Полька Завертуха», «Подолянчики» і «Українська веселка». Концертне дійство «Вінок Кобзареві» започаткували для вшанування творчості Тараса Шевченка, розповідає художній керівник «Подолянчика» Іван Гуреєв. Цьогорічний ювілейний концерт вирішили відсвяткувати разом з вінницьким «Барвінком». Святкування дня народження Тараса Шевченка саме в нас, в колективі, це вже стало традицією, і ми щорічно відмічаємо день народження Тараса Шевченка з читаннями віршів його, з піснями Тараса Шевченка, ну і, звичайно, з танцями. 45 років тому керівник Вінницького «Барвінку» Петро Бойко став випускником Хмельницького «Подолянчика». Розповідає, його вихованці вивчають не тільки хореографію. Ми, крім хореографії, навчаємо наших дітей і співати українські пісні, грати народну музику, і сучасну, в тому числі, на народних інструментах. Дівчата наші і різними видами декоративного ужиткового мистецтва займаються. Останній наш колектив, який ми створили, це оркестр ударних інструментів. Вдруге завітала до Хмельницького Аліна Дишкант. Дівчина цьогорічна випускниця Вінницького «Барвінку». Аліна каже, задіяна у всій програмі концерту. Це і гопаки, і весела Серафима, і Карпати. Також я є диригентом у барабанах. Також ми будемо виконувати багато пісень, де я також буду приймати участь. «Барвінку» мені подобається все, вся атмосфера, всі наші заняття, репетиції, навіть те, що ми, можна сказати, 24/7 у «Барвінку». Це моя друга домівка. Леся Боровець, Олександр Горічевський. Новини «Поділля Центр». Чемпіонат України з гирьового спорту розпочався сьогодні у Національній академії Держприкордонслужби, що в обласному центрі. Участь беруть 27 команд та 102 учасника зі всіх регіональних управлінь та прикордонних загонів, розповідає головний тренер з гирьового спорту Андрій Яремус. Ми спостерігаємо змагання за програмою двоборства. Це перша вправа, учасники виконують поштовх гирі вагою 2 по 24 кілограми, потрібно підняти найбільшу кількість разів за 10 хвилин.
Після штовхання гирь двома руками учасники будуть виконувати вправу «Ривок гирі однією рукою». Більше про перебіг чемпіонату розповість моя колега Вікторія Зелінська у наступних випусках новин. Завтра о 10:30 стартує одноденний турнір з міні-футболу. Участь братимуть команди представників міських рад України, Хмельницької облдержадміністрації та збірна команда мерів України. Про це повідомляє заступник начальника управління молоді та спорту Наталія Томусяк. За її словами, турнір відбудеться в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Чотири хмельницькі танцювальні пари сьогодні братимуть участь у змаганнях з бальних танців «Гранд Декап» у Тернополі, повідомляє їхній тренер Юрій Горобець. За його словами, на цих змаганнях виступатимуть найсильніші танцювальні пари України, які виконають європейську та латиноамериканську програми і підвищуватимуть свій рейтинг. Це «Гранд Декап» – міжнародні традиційні змагання, куди ми залюбки їдемо, і їдуть, збираються найкращі колективи України. Там має бути людей біля 2000, учасників має бути за 2 дні. Ось так, тобто там дуже великі змагання з ранку до ночі, тобто починається з 8 ранку, і якщо ми закінчимо до часу ночі, це буде дуже добре. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!